Список російських олігархів із найближчого оточення Путіна збирається передати сьогодні до Конгресу США адміністрація Трампа. Йдеться про так звану кремлівську доповідь, яку готувала разом з Міністерством фінансів США та національною розвідкою. Документ, частина якого засекречена, може стати основою для нового пакету санкцій, під які вже потраплять безпосередньо друзі російського президента. Зараз в чорному списку США 29 російських бізнесменів та чиновників, причетних до порушення прав людини та військової агресії в Україні. Після аналізу кремлівської доповіді у Конгресі під санкціями можуть опинитися до 400 росіян.